України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки. Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий, Хорище, Кілибіті, Зими, Михайло Грушевський, перелік безмежний. Це наша історія незалежної. Вітаю! Мене звати Артур Борисович, і сьогодні ми продовжимо вивчати історію України у 9 класі. І темою нашого заняття буде політизація українського національного руху у 90-х роках 19-го століття. Про що ж ми будемо сьогодні говорити? В першу чергу, ми дізнаємось про те, як українці створили перші політичні партії, навіщо вони це зробили, хто це був, і як вони боролися, вже створюючи політичні партії, за інтереси і права українців. Ну і, власне, якщо ви всі готові, ми можемо розпочати. Давайте тільки пригадаємо наше попереднє заняття, бо кожна з тем, яку ми проходимо з вами, вона залежить одна від одної. На минулому занятті ми говорили про досить бурхливу діяльність двох основних течій на території західноукраїнських земель. Це течії Москофільська і течії Народовська. Нагадаю, що москофіли основну свою ідею вбачали в тому, що українському народові треба об'єднатися з царською Росією, і нібито, що цар прийде і порядок наведе. Але, власне, стало зрозуміло, що навряд чи хтось прийде і буде наводити порядок, особливо, якщо це стосується Росії. Тому москофільська течія, яка спочатку була дуже популярною, поступово почала, особливо там до 90-х років 19-го століття, вона почала згасати. В той же час, у 70-х роках 19-го століття виникає й проукраїнська течія, яка починає поступово набирати популярність. Основою проукраїнської течії були, звісно, народовці або українофіли. От якраз народовці і намагалися захищати ось ту українську ідею, ідею поширення української мови, української культури і згодом вже навіть ідею боротьби за автономію української держави. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про подальшу еволюцію поглядів народовців. І, власне, саме про те, коли частина народовців зрозуміла, що балачки балачками, але треба вже намагатись діяти політичними методами. Тобто, частина зрозуміла, що написання книжок, видавництво газет – і поширення певної інформації – це лише половина діла. Дуже важливо почати боротися політичними методами, а для цього треба створювати політичні партії. І, власне, про те, як вони були створені, зараз і піде мова. Власне, давайте пригадаємо з вами спочатку, що таке політична партія. Спробуйте спочатку подумати ви самостійно. Ну, а поки я це говорю, я думаю, ви вже пригадали, що це таке, а я вам зараз нагадаю. Політична партія – це організація, певна організація, сукупність людей, яка має на меті отримати владу для того, щоб реалізувати свої певні ідеї. Тому, коли ми з вами говоримо про українські політичні партії, ми маємо на увазі якраз створення тих організацій, які мали на меті отримати певну частину влади в різних органах державної влади і таким чином боротися за права та інтереси українців. І, власне, політичні ідеї дуже поширюються саме в другій половині 19 століття. Виникають різноманітні рухи в Європі, виникають різноманітні ідеї. І ці ідеї, в тому числі, впливають і на українців, як західноукраїнських земель, так і Надніпрянської України. Для Надніпрянської України існували дуже великі перешкоди. Зокрема, це Валуєвський циркуляр 1863 року, Емський указ 1876 року. Ці всі закони, які були прийняті в Росії, вони дуже обмежували діяльність надніпрянців. Тому досить значна частина інтелігенції переїжджає на територію західноукраїнських земель. Зокрема, це зробив вже відомий вам діяч, це Драгоманов. Він, приїхавши на територію західноукраїнських земель, почав там поширювати свої ідеї. Він друкує, в тому числі, і журнал «Громада», і він починає спілкуватися з молодими
українцями, такими ідеалістами на території західноукраїнських земель. От він дуже сильно вплинув на таких людей, як Михайло Павлік і Іван Франко. Зокрема, він їм казав, що треба приступати вже до політичної боротьби. Треба не тільки словами, але й ділом боротись за розширення прав як українського народу, так і взагалі України. До речі, нагадаю вам, що Драгоманов бачив майбутнє України як держави у складі федерації, зокрема там Федерації Слов'янських Народів. Ця ідея Федерації Слов'янських Народів, вона була досить давньою, її ще відстоювали Кирило Мефодіївці, і в 19 столітті вона була досить поширеною. Зокрема, і Михайло Павлік, і Іван Франко також спочатку намагалися відстоювати саме такі ідеї. От якраз завдяки Драгоманову і завдяки його такій мотивації шукати вже політичні шляхи, Михайло Павлік і Іван Франко вирішують об'єднатись. Вони один одного знали по спільній праці в журналі «Друг». Вони працювали в цьому журналі в 70-ті роки. І кожен з цих особистостей, вони були дуже талановитими і такими незаурядними. Власне, я вам зараз покажу, якщо ви не пам'ятаєте, як вони виглядають. Ми бачимо з вами ліворуч Михайла Павліка, а праворуч Івана Франка. Трошки розкажу про кожного з них. Іван Франко. Ви його, звісно, знаєте як відомого українського письменника і активного суспільного діяча. Але хто він такий, звідки він з'явився? Іван Франко народився в родині звичайного коваля, але, знову ж таки, досить заможного. А також його мати походить або веде свій рід ще з давнього роду Скоропадського. І, власне, Іван Франко, він ще з дитинства відрізнявся своєю дуже феноменальною пам'яттю. Приповідали, що коли він слухав якісь лекції, то він їх міг просто досконало відтворити. Більш того, він був надзвичайно талановитим гуманітарієм. І, звісно, він почав працювати саме в цьому напрямку. Він вивчив приблизно 14 мов, деякі кажучи, 17 мов. І вищу освіту здобув якраз у Львівському університеті. Вмів, до речі, досконало писати як польською, так і німецькою мовою, і володів ними так само, як і українською. І він був людиною надзвичайно продуктивною. Зокрема, він кожні два дня писав той чи інший твір. Писав він на різноманітні тематики. Він писав і вірші, і різноманітні прозові твори. Зокрема, він також цікавився різноманітними течіями, ну, маю на увазі навіть сферами діяльності. Це і історія, і етнографія, і культура, і багато інших сфер. Він був людиною дуже різнобічною. А також Іван Франко не боявся висловлювати свою точку зору, і інколи через це у нього навіть виникали конфлікти. Зокрема, був випадок, коли один з поляків навіть вчинив замах на його життя, слава Богу, неуспішний. Відповідно, Франко, який також дуже активно боровся за розвиток української культури, за розширення прав українців, дуже схвально сприйняв ідеї Драгоманова і вирішив їх втілити в життя. Але, звісно, самостійно він це зробити не міг. Тому одним з його найближчих товаришів, компаньйонів був якраз Михайло Павлік. Також надзвичайно завзятий, надзвичайно ідейний українець, який, вивчившись, зрозумів, що боротьба за українську культуру, українську ідею є також основою його життя. І от об'єднавшись вдвох, залучивши своїх товаришів, тому що не тільки вдвох вони це зробили, Франко і Павлік утворили першу в історії України політичну партію. І ця партія увійшла в історію під назвою «Русько-українська радикальна партія». Рік утворення цієї партії – 1890-й. Тобто саме в цьому році виникла перша в історії України політична сила. Зазвичай політичні партії мають певну ідеологію. Русько-українська радикальна партія була не виключенням. Основна ідеологія цієї політичної сили – це був соціалізм. Тоді соціалізм по всій території Європи був таким трендовим. Це була ідея, яку намагались
сповідувати, якої намагалися дотримуватись багато різних політичних сил в багатьох країнах. Ви вже вивчали з всесвітньої історії поширення основних політичних ідей в 19 столітті, але давайте вам трошки нагадаю, що ж таке соціалізм. Соціалізм – це політична ідея того, що всі люди повинні бути рівними. Причинами виникнення цієї ідеї було те, що в 19 столітті велика кількість людей, ну, скажімо так, отримували не те, на що вони були достойні. Що я маю на увазі? От, наприклад, робітники, коли працювали на заводах, отримували мізерну заробітну платню, працювали в надважких умовах, і більшість прибутків, звісно, йшли в руки власників цих заводів, тобто це буржуазія або капіталісти. Селяни також в багатьох країнах, зокрема і в Україні, це була дуже гостра проблема. Селяни були або безземельними, або малоземельними. І тому соціалізм, він був такою благодатною почвою для того, щоб реалізувати якраз ідеї рівності. Зокрема, згідно соціалістичних ідей, селяни повинні були, як варіант, отримати кожен рівну частину землі або створити певні колективні господарства для того, щоб спільно працювати на цих землях і спільно ділити прибуток. Робітники повинні були бути самі власниками цих заводів, щоб прибуток з цих підприємств вільно розподілявся між робітниками. Ось, власне, такі ідеї рівності, ідеї спільної власності, ідеї спільного поділу, вони були притаманними для соціалізму. Звісно, це не все, але це та основа, яку можна запам'ятати. І, власне, ось такі ідеї і намагалися захищати, або таких ідей намагалися дотримуватись представники Русько-Української радикальної партії. Давайте з вами проаналізуємо один уривочок. В ньому якраз і сказано про ці основні ідеї. Уривок ви зараз бачите на екрані на цьому місці. Зрівняти всіх людей на світі так, аби кожен на себе робив, а не на других. Аби кожен мав чим і на чим робити. Така наука про рівність всіх людей називається соціалізм. Такі думки звуться соціалістичними, а чоловік, котрий їх тримається – соціаліст. По-нашому – гуртівник або товаришник, бо все має йти на гурт товариством, громадам. От, власне, це якраз цитата одного з керівників Русько-Української радикальної партії, ви вже його знаєте, це Павлік. Він намагався пояснити людям, що ж таке соціалізм. Зокрема, реалізуючи саме ось ці ідеї, лідери Русько-Української радикальної партії виступали за те, щоб передати всю власність, зокрема і земельну власність, до громад, для того, щоб не було соціальної нерівності, тобто не було перегибів в плані бідних людей і багатих людей. Тобто соціалісти намагались відтворити в їхньому баченні справедливий лад. Русько-Українська радикальна партія орієнтувалася в першу чергу на селянство. І це не дивно, бо якщо подивитися на соціальні стани на території західноукраїнських земель, то видно, що більшість населення, особливо українського населення, вони проживали в селах. І основа економіки в західноукраїнських територіях, та й взагалі всієї території тодішньої України, це було сільське господарство. В промисловості було задіяно приблизно 2% людей. Тому, відповідно, наймасштабніший електорат був саме на території села. І найбільша кількість знедолених людей, які потребували захисту їхніх прав, знаходилися саме в сільській місцевості. Власне, для того, щоб агітувати, для того, щоб поширювати свої ідеї, були створені різноманітні осередки Русько-Української радикальної партії. Ця партія займалася тим, що створювала фонди, просвітницькі установи. Франко писав різноманітні відозви до селян. Але мушу сказати, що їхні ідеї не набули широкого поширення. Можливо, через те, що для селян це було надто важко. Можливо, через те, що в їхніх ідеях містилось багато інформації, яку селяни просто не сприйняли. Але суть полягає в тому, що ця партія не набула такої величезної популярності. Але значення цієї партії полягає в тому, що завдяки її існуванню українці набувають вже досвіду політичної боротьби і політичної діяльності. Ця партія не була однорідною. До цієї партії приєдналося багато відомих на той момент
представників української інтелігенції. І умовно можна поділити членів цієї партії на два групування. Це напрямок такий більш консервативний. Його представляв якраз Франко, Павлік, Будзановський, Данилович. І також це нова течія. Його представляли здебільшого Бачинський, Терлецький і інші. Що дуже важливо. В 1895 році відбувся четвертий з'їзд цієї партії. Якраз це був канун Нового року. Це було 30 грудня 1895 року. І на цьому з'їзді виступив один з представників цієї молодої течії. Його звали Юліан Бачинський. Він ще до цього з'їзду написав брошуру, яка називається «Україна іриденте» або «Україна уярмлена». Обкладинку цієї брошури ви бачите на екрані. Що було дуже важливого в цій книзі? В цій книзі він вперше в історії України обґрунтував ідею боротьби за українську самостійність, тобто за українську незалежність. Тобто вперше ці ідеї боротьби за незалежність лягли в основу певної програми. Цю книжку ще до 4-го з'їзду читав Франко, але, я вам нагадаю, він був прихильником спочатку драгоманівських ідей щодо створення Федерації Слов'янських народів і щоб Україна війшла як одна з країн до цієї федерації. І Франко спочатку відкинув ідею цієї брошури. Але Юліан Бачинський був тим молодим українським націоналістом, який вважав, що треба захищати свої ідеї і треба йти до кінця. Зрозумівши, що Франко його в даному питанні проігнорував, він вирішив оприлюднити свою брошуру якраз на одному зі з'їздів. І ось 30 грудня 1895 року трапилась така нагода. Спочатку були різноманітні доповіді інших членів партії, але потім виступив Юліан Бачинський і прочитав основні ідеї з своєї брошури. Спочатку до цього віднеслись досить стримано. Деякі, особливо консервативна течія Русько-Української радикальної партії, говорили, що це дуже причесні ідеї, треба почекати, треба спочатку боротись принаймні за українську автономію, а вже потім можна думати і про незалежність. Але більш того, частина казала, що давайте запитаємо і представників Надніпрянської України, бо все ж таки Україна єдина, і Західна, і Надніпрянська. Але Юліан Бачинський сказав: навіщо чекати? Давайте ставити собі максимальні цілі і, власне, їх досягати. І завдяки тому, що він дуже активно підтримав цю ідею, він настільки емоційно висловився на захист своїх поглядів, поглядів будівництва самостійної України, що його виступ зустріли просто бурхливими оплесками. І ця брошура або ідеї цієї брошури лягли в програму партії Русько-Української Радикальної. Це відбулося якраз в 1895 році. Тому який висновок ми можемо зробити? Це була Русько-Українська радикальна партія, це була не тільки перша партія в історії України, але і це була перша партія, яка проголосила ідею боротьби за українську самостійну державність. І знову ж таки, завдяки активній діяльності Юліана Бачинського і його книзі «Україна уярмлена». Саме в цій брошурі перша пролунала ідея боротьби за самостійну Україну. Ця партія розвивається, ця партія намагається знайти свій шлях. А поки ця партія шукає свій шлях, ми повинні поговорити з вами ще про одну дуже важливу подію, яка відбулася також у 1890 році, тобто в тому ж році, коли виникла Русько-Українська радикальна партія. Ця подія називається «Нова ера у україно-польських відносинах». Період нової ери був достатньо важливим, хоча зараз його певним чином навіть недооцінюють. Ми з вами зараз дізнаємося, що це за період і що ж важливого в нього було. Ви вже бачите, що тут назва цього етапу – «Нова ера у польсько-українських відносинах». Тобто вже зрозуміло, що це щось, що настало між українцями і поляками. Це, якщо казати простою мовою, це пошук компромісу, тобто пошук діалогу між українським населенням і польським. Ви вже знаєте, що на території Галичини були дуже складні взаємовідносини між українцями і поляками, бо поляки вважали всю територію Галичини своєю, хоча
переважна більшість поляків жила на території Західної Галичини з центром міста Кракові, але вони казали, що вся Галичина повинна знаходитись під польським контролем. В той же час велика частина українців казали, що ні, стривайте. На Східній Галичині здебільшого проживають українці. Так, українці проживають переважно в сільській місцевості. Але все одно українців більше, українська культура більше поширена. І от ті українці, які намагалися отримати вплив на території Східної Галичини, вони, звісно, боролися проти цього польського впливу. І цей конфлікт, він був досить гострим протягом всього 19 століття. Але саме в 1890-х роках сама австрійська влада виступила з ініціативою порозуміння між поляками і українцями. У вас може виникнути питання, а чому саме 1890 рік і чому саме австрійця? Відповідь дуже проста. В цей час Австрія поступово намагається знайти контакти і, власне, їх знаходить з Німеччиною. Тоді Німеччина вже перетворилась на потужну імперію. І згодом Австрія приєднається разом з Німеччиною до Тройського Союзу. І, звісно, це зближення Австрії і Німеччини, воно вплинуло на відносини Австрії і Російської імперії, в гірший бік, звісно. І от австрійці зрозуміли, що у випадку погіршення відносин, у випадку конфлікту, Росія може певним чином використати українців Галичини в своїх інтересах. Тому для того, щоб цього не було, австрійці вирішили випередити можливий певний конфлікт. І для цього вони вирішили, ну, скажімо простими словами, задобрити українців. І показати, що австрійська влада підтримує український рух. І тому австрійці виступили з ініціативою бути такими собі посередниками у цьому діалозі. І серед українців, якраз частина народовців, сказали, що дійсно треба шукати цей діалог. Період нової ери тривав, ви бачите, 4 роки. На жаль, не було створено певного такого комплексного документу щодо того, щоб розробити певні правила взаємодії. Але тим не менш, за цей час вдалося відкрити кафедру історії України у Львівському університеті. І я вам нагадаю, що очолив цю кафедру саме Михайло Сергійович Грушевський. І завдяки його приїзду на територію західноукраїнських земель в тому числі й активно розвивалася наука, тому що він згодом очолив НТШ, наукове товариство Шевченка. До речі, пригадайте, коли виникло це наукове товариство. Також поступово було створено страхове товариство «Дністер», яке допомагало в тому числі й селянам, в фінансовому плані. Більш того, більш активного поширення набула українська мова і в школах, навчальних закладах, і, відповідно, в вищих навчальних закладах, хоча, знову ж таки, якщо казати про вищі навчальні заклади, то там переважно була польська мова на той момент. Але, тим не менш, оця політика нової ери, вона дала свої плоди. Звісно, не максимальні. Звісно, це було не те, що вдалося максимально реалізувати. Але, тим не менш, певні позитивні кроки вже були. Тому завдяки цьому українці хоча б на трошки, але просунулись вперед в захисті своїх прав та інтересів. Ну, а ми знову переходимо до партій. Ви вже знаєте, що першою партією на західноукраїнських землях була Русько-Українська радикальна партія. Але оскільки це була перша партія, то вона ще не сформувала певної чіткої стратегії свого розвитку. Всередині цієї партії було багато різноманітних течій. Я вам казав, що з цих течій вирізнялися дві основні – це консервативна і більш така молода, радикальна. І поступово між членами партії виникали ідеологічні, світоглядні конфлікти. Одні хотіли рухатись одним напрямом, інші – іншим. І цей конфлікт призвів до розколу Русько-Української радикальної партії в 1899 році. Партія розкололась на дві політичні сили. Перша політична сила – це Українська соціал-демократична партія. Її очолили якраз такі молоді, більш радикальні українці, зокрема Бачинський, Ганкевич і інші. І друга течія – це Українська національно-демократична партія, НДП. Щодо ж важливо, більш популярною була все ж таки Українська національно-демократична партія, УНДП. До неї війшли якраз більш такі помірковані, консервативні члени РУРП. Але
між цими двома напрямками було багато спільного. І що дуже важливо запам'ятати, спільним була кінцева мета діяльності цих двох партій, а саме боротьба за самостійну і незалежну Україну. Але ж, яким чином могли боротись українці? Де вони могли отримати владу і що вони могли зробити? Загалом, політична діяльність українців, вона була можливою у наступних органах. Перший орган – це австрійський парламент, який називався Державною Радою, і Галицький Сейм, ну, а також Буковинський Сейм. До речі, в Австрії в 1867 році відбулася реформа, Австрія перетворилася на Австро-Угорську імперію, і існували парламенти як в Австрії, так і в Угорщині. Але нас більше цікавить саме австрійський парламент, який знаходився якраз у Відні, називався ще раз Державна Рада. Туди обратись українцям було надзвичайно складно, але, в принципі, такої мети на початку і не було. Бажано було б обратися, принаймні, до місцевого краєвого сейму, зокрема, до Галицького сейму, який знаходився у місті Львів. Трошки нижче ви бачите зображення будівлі, де розташовувався цей сейм. Вибори в Галицький сейм проходили кожні 6 років, але, на жаль, через те, що у українців ще не було такого великого досвіду політичної боротьби, вони під час виборів дуже часто програвали полякам. Відповідно, результат був дуже низьким. Зокрема, з 150 членів Сейму, представників саме українського народу було приблизно 16-20. Це, до речі, також було пов'язано із тим, що велика частина українців не мали права голосу в порівнянні з тими ж самими поляками. Тому, як ви бачите, спочатку можливості політичної, вже конкретної такої політичної діяльності в різних владних установах були вкрай низькими. Але українці не розчаровувались. Вони продовжували боротись за те, щоб розширити кількість людей, які могли брати участь у виборах. Вони боролись за те, щоб увійти до цього парламенту, навіть по одному, по двоє, по троє, але все одно це вже був певний результат. Ті українці, які були членами Сейму, вони намагались використовувати парламентську трибуну якраз для того, щоб поширювати свої ідеї, захищати певні права. І це були перші кроки, але вони згодом приведуть до певних результатів. Про ці результати ви вже дізнаєтесь на наступних уроках. Ну, а сьогодні у нас все. І давайте з вами зробимо підсумок уроку. Що ж ми сьогодні дізнались? В першу чергу, ми дізналися з вами про виникнення першої політичної партії русько-української. Ми дізналися про те, що саме в цей час виникла і почала реалізовуватись ідея боротьби за українську самостійність або незалежність. І автором цієї ідеї був Юліан Бачинський. Ну, і ми з вами дізнались про те, що можливість цієї політичної боротьби була, хоча і мінімальна, але тим не менше. І цю можливість українці намагались використовувати сповна. Дякую за увагу. Але перед тим, як ми завершимо, звісно, давайте закріпимо матеріал. Зараз я вам дам декілька питань, а ви спробуйте на них відповісти. Ну що ж, перше питання до вас. У якому регіоні України сформувалися перші українські політичні партії? Варіант А – Східна Галичина.